Моя хата з краю. Херсонський театр імені Куліша привіз до Дніпра виставу про трьох хлопців-наркоманів. Це реальні історії. Їх покажуть очима батьків наркозалежних. Це спільний проєкт херсонських акторів з Міжнародною антинаркотичною асоціацією. За словами організаторів, після перегляду спектаклю глядачі мають вирішити, як продовжити прислів'я. «Моя хата з краю, я нічого не знаю або ж усім допомагаю». Виставу вже переглянули в Херсоні, Очакові, Львові. Загалом її планують показати у 20 регіонах країни. У Дніпрі актори виступатимуть 7 жовтня о 19-й у Драми.ком. І активна громадськість, і є підтримка влади, тому що з організацією гастролей допоміг Михайло Анатолійович Кошляк. Він очолює координаційну раду з питань профілактики залежностей у неповнолітніх, і він зі щирим захопленням займається цією роботою, і рада функціонує з середини цього року, але вже є успіхи, і оцей проєкт ще одна важлива ланка профілактичної роботи. Ті, хто займається ліченням залежності, обычно имеют личный опыт выздоровления, это самое главное, это как бы визитная карточка. Плюс, конечно же, специальное образование. Но в данном случае моя история не была использована, но были использованы три истории наших воспитанников, наших выпускников, которые сейчас трудятся в ассоциации, работают психологами.